тріщини на стінах квартир та зруйнований фасад. Мешканців аварійного будинку за адресою вулиця Георгія Гонгадзе, 30, відселяють з осель. Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Олександр Гресь. Тріщини на стінах квартир та зруйнований фасад. Мешканців аварійного будинку за адресою вулиця Георгія Гонгадзе, 30, відселяють з осель. Коли будинок відремонтують, дізнавалась Валентина Гурова. Це дитяча кімната. Тут у мене двоє маленьких дітей. Я переживаю за них, що може статися якась біда, горе. Просто боюсь за дітей. Руслан Садиков показує стіни своєї квартири на першому поверсі. Говорить, ремонт зробили 4 роки тому. У 2015 році на стінах, де з'явились тріщини, комісія з департаменту житлово-комунального господарства поставила маяки. Здесь пустота. Тобто, а от окна ставили, кирпичі випадають. Із сусідньої квартири мешканці виїхали, коли будинок планували ремонтувати, говорить Тетяна Юскевич. Жінка доглядає квартиру. Тетяна була чиста, тріщин не було в ній. Вона була чиста, тріщин не було у ній. Коли з'їхали, все було гаразд. Але протягом останнього часу, я не часто заходжу, десь тиждень-два оці тріщини утворились. Леонід Петренко показує зовнішню несучу стіну. Говорить, в ніч проти 10 лютого вкотре відвалився шматок фасаду. Воно не тримається, воно не закріплено. Видно на стіні, ось, відшарувалось. Якщо це впаде, завалиться повністю стіна. У 2017 році у відповідь на численні листи та скарги від мешканців будинку представники департаменту житлово-комунального господарства встановили у підвалі другого під'їзду дерев'яні підпірки, говорить мешканець будинку Микола Гулак. Тимчасово, я згоден. Тимчасово, аби не розходилось, але треба ж колись міняти, щось робити. У 17-му році вони тільки вирішили зробити проєкт ремонту цього будинку, і досі підпірки стоять, будинок руйнується. Про стан будинку відомо не перший рік, говорить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Рєпін. Проєкт ремонту вже готовий та пройшов перевірки. Роботи проводитимуть у другому під'їзді. Саме він в аварійному стані. Бюджет ремонту – близько 3 мільйонів гривень. Що означає проєкт? Це і технічне обстеження, і геологія, і геодезія. Це технічне рішення, що робити. Проєкт передбачає виселення людей, відключення комунальних мереж. Це тепло, це газ, це світло. Мешканці першого поверху другого під'їзду отримали повідомлення від ЖЕКу про початок робіт підрядною фірмою 12 лютого, де йдеться про необхідність відселення з будинку. Начальник відділу обліку та розподілу житла Миколаївської міської ради Сергій Войтович телефоном розповів, готують інформацію про житло, яке зможуть виділити для тимчасового відселення. Розглядатимуть питання 14 лютого на профільній депутатській комісії. Нічого вам додати не можу. Поки що готуємо інформацію. Є різні варіанти. Це люди розселяються в готелі, винаймають квартири в гуртожитках, у квартири комунальні. Різні варіанти. Ми готуємо інформацію цю. Ми готові запропонувати гуртожитки, але вони в стані, хотілося б бажати кращого. Причини аварійності будинку – помилки при проєктуванні об'єкту, неякісні будівельні матеріали тощо. Роботи відбуватимуться в кілька етапів, говорить представник фірми-підрядника Віктор Буньковський. Перший етап – протиаварійний. Установка стійок, які знімуть навантаження з існуючих плит перекриття, і якщо вони, згідно з проєктом, дадуть можливість зменшити навантаження на несучі конструкції, подальшим етапом буде вже посилення зовнішніх несучих конструкцій. Тимчасові конструкції встановлюватимуть і у квартирах. Вчора я отримав погодження від господарів квартир, що перший поверх виїде на час ремонту. На пару місяців вони зможуть виїхати. Якщо вони виїжджають, ми закриємо основне – це підвал і перший поверх. Потім планується ремонт інших поверхів. Після закінчення робіт з посилення несучої конструкції фірма-підрядник відремонтує квартири, у яких доведеться ламати стіни та зривати підлогу. Загалом роботу планують закінчити у грудні 2020 року. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. І це були всі новини на цю хвилину. Зустрінемось рівно о 8:00.